Красноармійський винахідник Микола Шевчук викладає дітям основи авіамоделювання вже 25 років. Сьогодні його гурток при станції юних техніків відвідує понад 70 вихованців. А вільний від роботи час Микола Васильович присвячує улюбленій справі – винахідництву. Два тижні тому він нарешті закінчив пристрій, який мріяв зробити ще 30 років тому. Я ще в 80-му році, по-моєму, видел в Москве на выставке «Достижения народного хозяйства» такие станки. А потом, когда появился интернет, вот в интернете я случайно попал на сайты, где собираются строители таких станков. Ну и на авиамодельных сайтах тоже начали проскальзывать. Вот. Я долго собирался сделать, не решался, потому что дорого. А потом появилась идея сделать такой станочек из обыкновенной фанеры. Свій станок Микола Васильович зробив з підручних матеріалів. Для корпусу використав картон з-під старого телевізора і старі меблі. А ось технічні частини довелося замовляти у різних куточках України. Загалом на збір пристрою він витратив півроку та 3 тисячі гривень. Аналог пристрою вже існує. Щоправда, коштує він понад 50 тисяч гривень. Вирізати можуть різні листові матеріали, розкривають фанеру, пінопласт, дерево. Вот, может делать барельефы, буквы всяческие вырезать. Ну, в общем, много разных вещей. Його пристрій став і невід'ємною частиною роботи гуртка, адже раніше на вирізання деталей літаків малеча витрачала декілька годин. Станок робить цю роботу за кілька хвилин. Треба лише задати відповідну програму, яку, до речі, Микола Шевчук теж написав самостійно. Станочок реже без проблем. То, что дети не могут сделать сами, он им помогает. Ну и точность. Кроме того, сейчас у меня все детали на шипах, на пазах, то есть их уже неправильно не соберешь. В арсеналі Миколи Васильовича чимало інших різноманітних пристроїв, які суттєво полегшують процес авіамоделювання. На запилених полицях можна знайти і форму для виготовлення повітряних гвинтів, і пристрій для точного вирізання реєк та багато іншого. У найближчий час винахідник планує удосконалити свій пристрій, але найголовніша його мета – закінчити зменшену копію корабля «Колумба» «Санта-Марія». Поки що часу вистачило тільки на каркас основи.